Сьогодні з робочою поїздкою Кіровоградщину відвідав міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Візит розпочався із зустрічі з керівництвом області. Спочатку Сергій Кузьменко коротко розповів міністру про стан справ у галузі фізичної культури області та спортивні досягнення олімпійців та параолімпійців Кіровоградщини. У свою чергу Ігор Жданов подякував за підтримку спортсменів та просив заохочувати тих, які показують гарні результати на міжнародних змаганнях. За словами міністра, треба зосередити зусилля на збереженні та розвитку стадіонів та поліпшувати матеріальну базу спортзалів. Під час зустрічі Сергій Кузьменко також озвучив прохання щодо внесення змін до постанови уряду, завдяки яким інструктори, методисти та тренери-викладачі спортивних дитячо-юнацьких шкіл, як і решта педагогів, теж змогли б отримувати підвищену зарплату з початку року. І тоді ми за рахунок власних коштів зможемо з 1 січня і цим працівникам, які займаються тематикою розвитку спорту, заплатити ці кошти. Максимально ми повинні використовувати ті можливості, що у нас є, і по цьому стадіону, і по Олександрійському. Стосовно ДІСШ номер 2, я повністю підтримую, скажімо, туди капіталовкладення. Треба думати, як закупувати нове обладнання для них. Треба думати, ну тут більше думати, як залучати спонсорів, щоб діти їздили на змагання, і не тільки з рахунок коштів батьків, а думати, як це разом їх підтримувати. Від політики, ще раз, політика розвитку нам треба.